Блін, тільки що зайшов на стрім до одних там, дуже такі щирі українці, по-українськи говорять. Коли я зайшов до них, коротше, і наче їм щось вставляти в колеса палки, блядь, вони почали говорити по-російськи, блядь, ублюдки, прикиньте, блядь. Блядь, не пам'ятаю, що за стрім, блядь. Ну, блядь, коротше, вони призивають всіх об'єднатися і підняти бунт. Прикиньте, ублюдки, блядь, що роблять. І, блядь, ну, коротше, вони, блядь, я довго там не просидів. Вони мене 2 минути не пройшло, вони мене звідти викинули. Багато говорю, типа, знаєте. Ха-ха-ха. Ублюдки, блядь, сука. Давайте, welcome to Ukraine, сука, блядь. Всіх, якби,